Цей проєкт, він орієнтовно буде мати вартість 6 мільйонів євро. Він є розрахований на 4 роки. Це не надто великі кошти на такий період часу, але ці кошти ми вкладемо саме в формування нової моделі педагогічної освіти. Тому що у нас сьогодні залишилася архаїчна модель педагогічної освіти, яка скоріше вчителів оцих молодих. Знову ж таки, більше псує, забезпечує теоретизованою, теоретичною підготовкою, але не дає їм практичних, сучасних інструментів. І коли вони приходять до школи, їм надзвичайно складно. Угу. Тим більше з сьогоднішніми сучасними дітьми. В зв'язку з цим, цей проєкт буде спрямований, власне, на нову модель педагогічної освіти, модель підвищення кваліфікації, а також на підтримку запровадження нового стандарту початкової освіти. Адже ми маємо перепідготувати наших вчителів початкової освіти. І саме, наприклад, 20 тисяч вчителів, які будуть брати перший клас у 18-19 навчальному році, а саме так закон описує запровадження реформи з 18-19. Реформа стартує з 18-го навчального. Так, з 18-19 навчального року. І ми маємо до цього перепідготувати 20 тисяч вчителів. І це означає, що має бути хороший дистанційний курс і очний курс, які пройдуть кожен з цих вчителів. Тут, до речі, власне, матеріали. Що дати треба нашим вчителям? Їм треба дати інструменти. Їм потрібно викласти матеріали, їм треба показати методики. По-перше, у нас цього року, вже з вересня, стартує пілотний проєкт, де 100 шкіл України будуть працювати за цим новим стандартом початкової освіти, власне, компетентнісним стандартом. І це будуть ті школи, причому серед них є міські, сільські, дуже різні школи, на що ми орієнтувалися, щоб там були вчителі, які готові вчитися, які відкриті до змін, і керівники навчальних закладів, які готові їх підтримати. Орієнтовно по 4 школи в кожній області. І таким чином ці школи, по-перше, вчителі ці пройдуть тренінг ще влітку. Зараз якраз ми завершили тренінг тих людей, які будуть їх також їх навчати. Ми для них також готуємо матеріали, за якими вони будуть працювати. Так, це дуже напружена робота, по якій треба, ну, фактично, в нас є потижневі плани, яким чином ми маємо йти покроково до такого запровадження, але її треба робити. Ми не можемо більше відкладати реформу освіти і жити в цій пострадянській школі, яка вже не відповідає вимогам суспільства.